Кені Вест продовжує ділитись подробицями свого компіляційного альбому «Cruel Summer». У мережі з'явився трек-лист, який налічує 12 композицій. Серед іншого, музикант зазначив спільну пісню з виконавцем Аркелі, наголосивши, що цей трек стане справжнім музичним проривом. Новинка отримала назву «To the World». Окрім Аркелі, над альбомом Веста також працювали Кіт Каді, Джей Зі та інші. Прем'єра платівки відбудеться 17 вересня у Великій Британії і на день пізніше у США. Однак прослухати новий матеріал від Кені можна вже зараз, адже альбом злили у мережу. Лейбл Def Jam незадоволений таким перебігом подій, але сподівається, що інцидент не позначиться на результатах продажу офіційного альбому. Щодо самого виконавця, він не засмучується через інцидент, адже в нього є привід для радості. Як стало відомо, він став абсолютним лідером у номінаціях цьогорічного шоу Bad Hip Hop Awards і претендує на 17 нагород. Чи стане музикант абсолютним фаворитом події, можна буде дізнатись 9 жовтня. Ну а для тих, кого цікавить його особисте життя, також є інформація. Попри очікування, що пара Кім Кардашян і Кені Вест довго не протримається разом, закохані продовжують зустрічатись і майже увесь вільний час проводять разом. У мережі з'явились фото з чергового побачення Кім і Кені, на яких видно, що вони справді насолоджуються компанією одне одного.